ваше дозволення відчик. Дякую. Два. Один. Пуст. Відзнакою Міністерства оборони України нагородним знаком за військову доблесть. Служу українському народу. Вітаю. Служу українському народу. Служу українському народу. Відповідно до затвердженої програми відбувся черговий етап випробувань ракетної зброї, яка вироблена на підприємствах Українського оборонно-промислового комплексу відповідно до програми, затвердженої Радою національної безпеки і оборони. Хочу відмітити, що під час сьогоднішніх випробувань перевірялася система управління ракетами при наведенні і враженні цілі. Це робилось на максимальній дальності використання цієї ракетної зброї. Зразу висновок перший. Наші ракети точно потрапляють в ціль. І під час перевірки цього питання ми чітко зафіксували, що ракета потрапляє в 17 метрах від точки прицілення. Щоб ми розуміли, що ракети такого класу мають зону враження понад 300 метрів. Це дуже якісний і важливий для нас результат. Окрім того, перевірялась під час сьогоднішніх випробувань і бойова частина ракет, яка, як і сама ракета, також виробляється українськими підприємствами. Потужність, ефективність враження цілі бойовою частиною повністю відповідає тим завданням, які отримали наші конструктори, і вимогам, які ставлять перед цією зброєю наші військові. Хочу також підкреслити дуже ефективну і таку, знаєте, дружню роботу наших військових, наших конструкторів, виробників, які працювали просто як одна команда. Окрім того, дуже важливо, що на цьому тижні Кабінет міністрів прийняв програму реформування та розвитку оборонно-промислового комплексу до 2021 року. І разом з програмою виробництва українських боєприпасів ми в стислі терміни повинні мати потужну промисловість, яка забезпечить серійне виробництво потужних засобів враження, які ефективно будуть захищати нашу країну. Окрім того, виробництво нової військової техніки, нової зброї, все це, безумовно, значно посилить наші збройні сили і оборонний потенціал України.